Будь-яку країну, в тому числі і нашу, можна розглядати як певну екологічну систему. Так само, як окремо взята велика і багаторічна калюжа, вона існує посеред інших екологічних систем, якось із ними пов'язана, якось змінюється сама по собі та під впливом оточуючого світу. Коли калюжа починає стрімко висихати, деякі її мешканці неминуче помирають, а інші розповзаються в усі боки до інших екологічних систем. Вода в калюжі – це робоча сила, гроші, товари, послуги, нерухомість та природні ресурси. Одна частина людей є і виробниками цієї води, і споживачами, а друга частина – тільки споживачами. Це ті люди, які відбирають, крадуть, вимагають, забирають у вигляді податків певну частину води, яку виробляє перша частина. І нічого натомість не виробляють. Ані товарів, ані послуг, які є водою. Вони вигадують, законодавчо затверджують і розповідають про існування та користь певних вигаданих послуг на кшталт регулювання цін на продукти або товарів, на кшталт концерної банки «Богдан» по ціні двох мерседесів. Це не вода, а багнюка, а переважно взагалі лайно. Якщо, наприклад, якась частка поліції виконує функції по захисту людей і їх власності, то вона відноситься до першої частини людей, а решта поліції відноситься до другої, до тої, що лише споживає. Яка з часток МВС, Нацгвардії та поліції, що налічують понад 240 тисяч людей, більша? Та наскільки більша? Оцінюйте самі. Так само подумайте, яка частка чиновників, державних службовців, суддів, прокурорів, податківців, митників, антикорупціонерів, співробітників різних адміністрацій, управлінь, служб контролю виробляє якусь воду, а яка частка тільки її споживає? Вода у вигляді справжніх підприємців, робочої сили і грошей перетікає з калюжі з назвою «Україна» до інших екологічних систем. А ще, відповідно, вода у вигляді товарів та послуг, яку вони виробляли або могли б виробити, випаровується. А ще зникає вода товарів і послуг, які вони могли б спожити. Мова йде не тільки про джерельце води всередині калюжі, а й про струмочки з інших екологічних систем. А ті люди, хто воду лише споживає, залишаються. Бо в інших екологічних системах вони не потрібні. І калюжа з назвою «Україна» висихає. Коли на певній території живиться антилопами десяток гепардів, а потім антилоп стає дедалі менше, гепарди неминуче спочатку починають вбивати один одного, а потім здихають від голоду. Погане в цьому лише те, що спочатку вони вбивають останню антилопу.